Через глобальні зміни клімату королівські пінгвіни зіткнулися з серйозною загрозою. Щоб адаптуватися до нових умов, їм довелося освоїти використання спеціальних пристроїв для підтримки необхідної температури. За допомогою поновлюваних джерел енергії пінгвіни створюють безпечне середовище, штучно знижуючи температуру навколо себе. Вони також опанували лікування захворювань за допомогою трав і медикаментів. Для захисту від ворогів, таких як косатки і тюлені, пінгвіни навчилися будувати оборонні вежі. Косатки зазвичай атакують споруди, які знаходяться на узбережжі, тоді як тюлені прагнуть дістатися до сховищ з їжею. Ви готові заснувати своє королівство пінгвінів? Ну, це виглядає як типовий понеділок в офісі. Хтось оре від того, що скоро дедлайн, і два придурочка танцюють.